В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Миколаївський суд Центрального району прийняв рішення затримати на 60 діб 30-річного чоловіка, якого підозрюють у звідництві із залученням неповнолітніх. У Миколаєві створили комісію, яка розпочала інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряють дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків. 60 діб тримання під вартою із можливою заставою у 153 680 гривень. Таке рішення суддя Центрального районного суду Миколаєва обрав відносно 30-річного миколаївця, якого підозрюють у звідництві. Частину 3 статті 302 Кримінального кодексу України «Звідництво з метою розпусти особою, раніше судимою за цей злочин, із залученням неповнолітніх» інкримінують чоловікові. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 7 років. Фігурант кримінального провадження налагодив злочинну діяльність по звідництву неповнолітніх хлопчиків з чоловіками. Вказані хлопчики надавали сексуальні послуги чоловікам, а зловмисник отримував за це грошові кошти за кожного хлопчика по 2 тисячі гривень. Зловмисник раніше судимий за зґвалтування неприродним способом, розбещення неповнолітніх, а також звідництво для розпусти з участю неповнолітніх осіб. Йому було призначене покарання у вигляді позбавлення волі на 11 років, але через 6 років він був умовно-достроково звільнений з місць позбавлення волі. Приблизно півтора роки він займається вказаною злочинною діяльністю. В рамках реалізації було проведено обшуки, в ході яких було вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, телефони, банківські картки, комп'ютерна техніка. Наразі проводиться комплекс слідчих дій по встановленню усіх осіб, причетних до зазначеного кримінального правопорушення, усіх клієнтів, а також усіх неповнолітніх хлопців, які надавали сексуальні послуги. У Миколаєві спеціально створена комісія розпочала інспекції у школах та дитячих садках. Перевіряють дотримання вимог з організації харчування дітей, якість усіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків. 25-22. Фахівці управління освіти, охорони здоров'я та члени батьківського комітету позапланово інспектували дошкільний навчальний заклад номер 52. Тетяна Січева, завідувачка садочком, розповідає про вилучення продуктів, яке здійснили 20 лютого під час обшуків. Були ізяті сир твердий, сир кисломолочний, масло. По накладним проходить масло, а далі вже скаже експертиза. Розповідає, годують 14 груп. До комбінату не мають жодних претензій. Нарікань немає. Ми задоволені, бо був інший директор КОПа, було дуже важко. Дуже важко і багато поганої продукції. Олена Іваненко – мати 6-річної дитини. Також перевіряла харчоблок як представниця батьківського комітету. Дуже подобається, як готують. Вони задоволені. Моя дитина відвідує дитячий садочок, 4-й рік, випускна група. Ні одного зауваження по поводу їжі у дитини не було. Ліна Іскова, інспекторка відділу захисту прав дітей, говорить, що спільно з управлінням освіти перевіряли якість продуктів щомісяця.
Комісію входять як відповідальна за харчування, представник школи, представник батьківської громади, представник учнівського самоврядування. Вони відвідують і харчоблок, відвідують і їдальню, залу обідню. Ну, що вони можуть проконтролювати, це зберігання продуктів, витримання температурного режиму, наявність продуктів, які є в накладній. Комісія контролю перевіряє бракеражі, які веде зав виробництвом. Це бракеражі готової продукції, сирої. Є медична сестра у закладі, яка знімає проби. Розповіла, що жодного отруєння в їдальнях зафіксовано не було. Сьогодні перевіряли 4 заклади освіти. 2 дошкільних, садочок номер 52 та 141, а також 2 загальноосвітні школи – 51 та 32. В 51 під час обшуків вилучили майже 7 кілограмів масла, стільки ж сиру. Ще залишилась колбаска на бутерброди. Масло у нас ізяли, але сьогодні привезуть. А хто привезет? Ну, привезет наш комбінат. Да, ну ми один день. От вчора ми поработали без масла. Надія Іванова, головна спеціалістка управління освіти Миколаївської міськради, розповідає, що скарги з приводу харчування надходять рідко. Озвучує їх. Хотілося б, щоб порція була більше за вагою. Дуже рідко на якість харчування. Ми зразу реагуємо, виїжджаємо, запрошуємо керівництво КОПа і з'ясовуємо, чи відповідає дійсності таке зауваження чи ні. Батьки скаржаться на те, що дітей харчують ковбасними виробами, але вони передбачені інструкцією з харчування. Інша справа, якої вони якості. Висновки комісія надасть до 28 лютого. Національна поліція на офіційному сайті оприлюднила результати проведених досліджень. Вилучене в ході обшуків 20 лютого масло не є вершковим. Масова частка молочних жирів указаній продукції складає менше 1%. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбувся традиційний турнір з плавання на честь загиблих у зоні антитерористичної операції військовослужбовців. Цьогоріч участь у змаганнях з плавання взяли 150 чоловік. Їх розподілили за категоріями – студенти, військові, ветерани спорту та волонтери. Змагалися у 3 дисциплінах – 50 метрів вільним стилем, 450 метрів у естафеті, а також у марафоні. Серед учасників – 46-річний Олександр, ветеран антитерористичної операції. Чоловік втратив ногу, але другий рік поспіль бере участь у цих змаганнях. Я подавався на 50 метрів. Трохи незвичайно дуже, да, тому що одна нога працює, трохи в сторону заводи. Олександр не переміг у своєму запливі. Говорить, бере участь у змаганнях не заради нагород. В ці моменти я якось забуваю про свої якісь там інвалідність, працю, да, і якось відчуваю себе здоровою людиною. У естафеті змагалися студенти. Євген Доценко та Михайло Дружанський представляли Херсонську державну морську академію. Їх команда посіла передостаннє місце. На естафеті в нас було 3 хлопці, які дуже непогано плавали, але один хлопець з Маріуполя підставив нас. Ми вважали, що він має більш високий результат. Поодинці ти ні від кого не залежиш, а коли плаваєш командою, треба віддатися не тільки для себе, але й для команди, для свого закладу. Борис Білик – один із засновників спортивного клубу імені Семена Бойченка. 5-й рік поспіль організовує ці змагання. Говорить, на таких турнірах також існує своя спортивна складова. А вони дуже видовищні. Ви подивитесь, коли людина, в якої нема ноги чи руки, і вона і бере і пливе, вона переборює саме себе. Оце саме головне. А ми допомагаємо всім їм реабілітуватися.
Першого року проводити змагання допомагає Миколаївський благодійний фонд «Хвиля добра». Ці змагання ми проводимо з метою не тільки вшанувати пам'ять, але і продемонструвати те, що ми пліч-опліч з нашими захисниками можемо не тільки воювати, але і змагатись, але і відпочивати, але й демонструвати наші можливості спортивні. Змагання з плавання пам'яті загиблих військових проводяться щорічно у останню суботу лютого. Заплановані вони і на наступний рік. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбувся всеукраїнський фестиваль зайкідо «Дружба». Ми запросили декілька найкращих майстрів України, які добре працюють з дітьми. Це місто Житомир, це місто Київ, це місто Дніпропетровськ, це місто Херсон і місто Одеса. Діти з цих міст теж приїхали, на татамі близько 100 дітей. Мета цього заходу – підняття рівня дітей в техніках айкідо насамперед, підготовка до атестації, яка у них відбудеться навесні, також ну, спілкування, знайомство дітей, нових друзів діти знаходять, спілкуються і дивляться на інших майстрів і можуть себе реалізувати на татамі як добрі айкідоки. На татамі три групи дітей, розподілених за віком. Перша – від 5 до 7 років, друга – від 8 до 10, третя – від 11 до 14 років. З ними по черзі працюють тренери по 50 хвилин, потім – заміна по колу. Ви можете грати, це запитувати. І ще раз давай. Владислав Лось – тренер херсонської команди з айкідо. Говорить, навчає дітей не просто бойовому мистецтву, а й тому, що айкідо – це спосіб життя. Життя воно складається із доволі простих речей. І от айкідо, є дві версії про айкідо. Одні кажуть, що айкідо – це дуже складна річ, бо в ній дуже багато складних комбінацій. Але айкідо, як і життя, складається з дуже простих рухів. І за допомогою цих простих рухів ви можете отримати результат зараз. І тільки ви повинні розуміти і відноситись до цих простих речей, як і в житті, так і в айкідо, дуже уважно. І саме це я і пояснюю вже трьом групам різного рівня на прем'єрах айкідо. Олександр Андрійчук, тренер з Дніпра, говорить, приїхав поділитись своїм досвідом з дітьми. Я займаюся айкідо вже більш як 18 років і на цьому майстер-класі я хочу поділитися базовими принципами айкідо, тобто тими контрольними точками, на яких будується це бойове мистецтво. Приїхав поділитися своїм досвідом з дітьми та об'єднати зусилля у розвитку айкідо, дитячого айкідо на Україні. Діти діляться враженнями після майстер-класу. Мені дуже сподобався цей майстер-клас, тому що було багато вчителів та багато дітей, і я впізнала багато нових стилів виконання технік. Мені він дуже подобається, тому що він діючий у житті. Батько підтримує, тому що у такому ж віці, як я, він займався карате, а мати не підтримує, тому що їй не подобається. Ну, сподобалося зазвичай все, тому що це обмін опитами. Приїжджають тренера з інших міст, яких ми не бачимо. Тобто вони діляться своїми знаннями з нами. Тобто, сподобалося абсолютно все. Сподобалися всі тренера. У нас вели з Дніпропетровська, Херсона і Миколаєва. Причиною того, що я почав займатися айкідо, це був мій брат, який до цього вже займався 8 років. І він сказав, що це дуже класне бойове мистецтво. Він почав тренувати з 18 років і запропонував мені прийти на тренування. І так я ось 6 років вже займаюся айкідо, 8 рік. Це було цікаво, тому що тренери ділилися своїм опитом. Мені цікаво навчитися боротися, тому що це потрібно в житті.
Майстер-клас тривав з 8 ранку і до 12 години дня. Після – показові виступи. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Бажаю гарних вихідних. Наступні випуски ТНМ очікуйте вже у понеділок. До зустрічі!